Слава Україні! Ніч в Одесі та Одеській області пройшла без обстрілів. Угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації продовжує перегрупування, маневри. У морі знаходяться два кораблі – ракетоносці ракет морського базування «Калібр», а також декілька великих десантних кораблів. Ризик висадки десанту залишається постійним, але наразі не видно активної підготовки до проведення цієї операції. Ну і сьогодні 100 днів. 100 днів від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації проти України. Я взагалі, чесно кажучи, не знаю, хто придумав ці 100 днів. 100 днів до наказу, 100 днів на посаді, так далі, тому подібне. Мені здається, усі ці так звані стодневки, вони нівелюють те, що відбувається взагалі. Тому я не про стодневку, а про те, що на цю хвилину, на цю годину нам вдалося зробити, що не вдалося зробити. Хоча сценарій буде відомий, вірніше, його підсумок. Це українська перемога, бо Україна понад усе. Отож, дуже коротко, то на сьогодні росіянам не вдалося реалізувати свій базовий військовий план. Наші війська, не дивлячись на втрати, не дивлячись на тактичні відступи та поразки у деяких боях, вони переважають у тактичній та стратегічній майстерності рашистів. Ворог, не забуваємо, зберігає перевагу у силах та засобах, особливо в артилерії, за кількістю одиниць, звичайно. Ну і, звичайно, особового складу поки що у них достатньо. Але вони переходять до тактики випалення та витіснення, тому що артилерії стає менше, техніки стає менше, і особовий склад гине від точних ударів української армії. Що ж, міста Донбасу, вони найбільше постраждали. Їх знищують не лише Донбасу. Тимчасово окупована Херсонщина, деякі райони Запорізької області. Але все буде не просто добре. Ці війська виснажаться. Я про російські війська. Звичайно, прогнози давати не буду, бо на війні це неправильно давати прогнози. Я ще раз кажу, стоднівка – це нічого. Це черговий якийсь етап. Звичайно, є певний драматизм, але не бачу нічого трагічного в тому, що росіянам вдалося, все-таки вдалося, загарбати деякі наші території. Але найголовніше, багато наших цивільних виїхали, а наші війська, проти яких борються чисельно переважаючі сили противника, б'ють їх під час маневрів. Це війна маневрів, це війна артилерії. І, звичайно, нам хочеться, і так буде, побільше зброї, західної зброї для того, щоб ворога добити. Я про артилерію перш за все. Хтось там критикував Німеччину, що з силами ППО, з цими комплексами трошечки хтось поспішив або щось не так робив. Ну що ж, тут підстрахували шведи. Вони дають протикорабельні ракети. Дякуємо їм за це. Дякуємо всім союзникам. Отож, дуже коротко, що мені здається треба робити. Ну, по-перше, давайте полишаємо ілюзії десь позаду. Нам не треба недооцінювати ворога, хоча це така проблема була на перших етапах війни. Ми, звичайно, продовжуємо тиснути на союзників. Нам треба накопичити резерви для майбутніх атак, майбутніх контрнаступів. Найголовніше – вірити в Збройні Сили України. Всі наші перемоги, як би там не було радісно на душі, треба все-таки відходити кожному з нас, без винятку, без ейфорії. Але не треба зради зрадної, не треба відчаю. Ми йдемо по сценарію, який розвивається правильно, цілком нормально, як для цієї війни. Звичайно, цей сценарій не завжди нам подобається, але це війна. І наші командири, які знаходяться всередині процесу, знають, що робити. Я в цьому впевнений. У нас дуже багато шляхів до перемоги. Але запам'ятайте найголовніше. Ми єдині. І цей час працює на нас, не на ворога. Бензоколонка здохне. І ми заб'ємо того цвяха в її труну. Вражина, ласкаво просимо до пекла. Ну і традиційно. Слава нації! Смерть ворогам! Дух Змієбаївки витає, і він не любить окупантів. До зустрічі!